Шкідливі звички дорожчають. З вересня піднявся акцизний податок на тютюн. Уже вдруге. Перша хвиля здорожчання акцизу була в липні, сягла в середньому 25%. Чи стали вінничани від того менше курити? Дізнавалась наша Тетяна Орлова. З вересня вкотре здорожчали сигарети. В середньому на 1,5-2 гривні. А все через збільшення ставки акцизного податку на тютюн. Зараз вона становить трохи більше 300 гривень за сигарети із фільтром та майже 140 без за 1000 штук. Однак вінничани через це курити менше не планують. Менше вряд ли, або бросати, або курити. Або бросати, або може щось подешевле курити. Звичка і звичка. Де менше їсти. Б'є по кошельку, але не просимо. Дорого обходиться. 310 гривень у місяць. 300, 340 десь. Так, що краще покинути. Не вірять, що українці стануть менше курити і економісти. Кажуть, сигарети так само, як алкоголь чи, наприклад, бензин – це товари так званого нееластичного попиту. Коли мова йде про підакцизні товари, то суттєвий вплив на скорочення споживання даного виду товарів впливає не зростання ціни, а такі довгострокові тенденції, які проводяться з тими людьми, які їх вживають, ну, наприклад, здоровий спосіб життя. На думку аналітиків, здорожчання сигарет в Україні відчутно зменшить доходи спритників, які контрабандою переправляють вітчизняний тютюн до країн Східної Європи, де він коштує значно більше. Щоправда, тепер у нас сигарети стали дорожчими, ніж у Росії чи Білорусі, а тому нелегальні поставки вже можуть йти в Україну. Пачка самих дешевих сигарет в середньому коштуватиме близько 11 гривень. Така ціна не дозволить легальним виробникам конкурувати з тіньовою продукцією. Щоб ви розуміли, у березні аналогічна продукція у наших найближчих сусідів Білорусі та Росії коштувала відповідно 6 гривень і 9,70. Наразі наші співвітчизники витрачають на цигарки чи не найбільше серед країн Європи. В середньому це 7-ма частина від місячного заробітку. До прикладу, швейцарці віддають за тютюн не більше 6% від кровно зароблених. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».